директорівна, дорогі друзі, раді вітати вас в нашому залі. Сьогодні для вас, ваших рідних, близьких, велике світле свято. Ви створюєте нову сім'ю, вступаєте в сімейний союз любові, злагоди. В минулому у вас лишаться юнацькі роки, попереду відповідальне сімейне життя. Перед початком обряду дозвольте нагадати вам, що щасливе сімейне життя неможливе без великої відповідальності за долю близької людини, за долю людини, з якою ви обрали, все життя йти однією стежиною. І будь-яка черствість чи невірність, допущені чоловіком по відношенню до дружини, чи дружиною по відношенню до чоловіка, лягають чорною тінню, гасять чисті почуття. Виконуючи високий громадський обов'язок, я, представник нашої держави, прошу відповісти, чи готові ви, Надія Вікторівна, все життя бути вірною подругою, вірною дружиною Дмитру Миколайовичу? Так. Чи готові ви, Дмитру Миколайовичу, все життя бути вірним другом, вірним чоловіком, Надії Вікторівні? Так. Якщо так, то просимо ваших рідних, на якими злагоди поселити весільний ручник. Прошу жити на весільний пустежину, де зійшлися дивної в житті, а ну в житті. Були на святом, на святім ручникові, нам стояти завжди молоди, молоди. В народі є така мудрість на весільний ручник стати, на віки парі бути. Так нехай же ваші друзі по давньому народному звичаю провели вас на весільний ручник. Шановні друзі, просимо молодих на весільний ручник. Дорогі друзі, а тепер прошу вас повторювати за мною слова клятви. Перед лицем нашого закону, перед своїми рідними, близькими, перед своїми рідними та близькими, ми висловлюємо свою волю, ми висловлюємо свою волю до спільного сімейного життя, до спільного сімейного життя, як засновники нової сім'ї, як засновники нової сім'ї, та продовжувачі роду свого, та продовжувачі роду свого. Прийміть їх як символ вашого великого та чистого кохання, символ вірності та єднання. Прошу вас одягнути надії весільну обручку. Дошечка, дошечка, біля мосточка, мосточка. Прошу вас, Надір, одягнути нареченому весільну обручку. Приїде, приїде, що Надір приїде, все привез. Скарбний жінник. А тепер прошу вас своїми підписами скріпити вашої сім'ї на державному документі. Прошу вас за весільний стіл. Імені закону України підтверджується взаємний
віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого. Затверджується взаємний прояв волі подружжя носити спільне прізвище поміч. З цієї хвилини все для вас стає спільним. Спільні турботи, радощі, ви надія. Пам'ятайте про великий обов'язок жінки-матері на землі народити дитину, де разом з Дмитром виростити. Ви, Дмитре, бережіть, кохайте вашу подругу, як друга вірного, як матір ваших майбутніх дітей. Дорогі друзі, прийміть свідоцтво про укладення шлюбу як дорогий та пам'ятний документ, узаконений нашою державою. Ми вітаємо вас з народженням вашої сім'ї. Бажаємо долі славної, життя довго-довго. А тепер просимо вас, привітайте один одного, як подружжя. Просимо! Дорогі друзі, сьогодні на вашому святі ваші друзі, товариші, ваші родини, але в цьому залі є саме дорогі для вас люди. Люди, які подарували вам життя, виростили, а сьогодні прийшли благословити на щасливе сімейне життя. Підійдіть, клоніться їм низенько до землі за їх турботу, за їх ласку, а вони нехай вас самий дорогий, самий пам'ятний день. Прийміть його. Я бажаю вам стати на цей рушничок в день вашого золотого весілля. Нехай на цьому рушничкові стануть ваші дітки. А коли мами рушник стелили, щось говорили. Долі славної у Бога просили. Шановні свати, просимо вас перший спільний келих шампанського нашим молодим. Вашому житті сьогодні і буде ще гірка від присмаку шампанського на губах та від дружного нашого. Гірка вам! Не юню! Горька! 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 А не навіть гостю для них буде солодкий. Чудово. Молода пара, з цього залу вони вийдуть чоловіком та дружиною. Ви, шановні, з цього залу вийдете великою родиною. Так просимо вас, привітайте один одного, як велика родина. Як би не склалось ваше життя і де б ви не жили, далеко, близько, не забувайте своїх самих дорогих людей. Людей, які подарували вам життя, виростили, а сьогодні благословили на щасливе сімейне життя. Будете далеко, пишіть, приїздіть і внуків їм не забувайте ж дарувати. Ви, шановні, також не забувайте ваших діток, адже це на перший погляд кажеться, що вони у вас вже зовсім-зовсім дорослі. Може, саме зараз, як ніколи, вони будуть потребувати де вашої матеріальної підтримки, а де просто мудрої батьківської поради. Бажаю вам мирного сонячного неба, духмяного хліба вам на столі. Нехай в вашому домі ніколи-ніколи не буде біди. Нехай в вашому домі не в'януть квіти, де сміються діти,
ваших дітей завжди буде на столі хліб та до хліба. В добру дорогу! Шановні свати, прошу вас, життя молодих з хлібом!